З 9 по 27 вересня відбудеться новий набір до лав патрульної поліції. Відбір кандидатів планують здійснити у 7 етапів. Конкурсну частину проведуть у столиці. Нових співробітників шукають в управліннях 5 міст. До лав патрульної поліції можна вступити у Києві, Запоріжжі, Дніпрі, Одесі та Харкові. У місті Дніпро на сьогодні є 100 відкритих вакансій, тож у всіх бажаючих стати вартовими порядку знову з'явився шанс. Требования к кандидатам, они, в принципе, не изменились с первоначального отбора. Возраст от 21 до 35 лет, гражданство Украины, желание работать, желание служить, высокая мотивация каждого из сотрудников. И дальше рейтинговый порядок отбора лучше будут отобраны и приняты на бессрочную службу в управление патрульной полиции.